вакцинація диких тварин з повітря. На Запоріжжі розпочали унікальні заходи боротьби зі сказом. З літаків у ліси скидають м'ясо з медичним препаратом. Як це подія на лисиць та інших хвостатих, дізнались наші журналісти. Для так званої повітряної вакцинації хижих тварин задіяно три літаки Ан-2. Протягом тижня вони мають розповсюдити понад 190 тисяч доз вакцини у 12 районах Запорізької області. Кожна доза – це маленький брикет з м'ясо-кісткової суміші з блістером вакцини. Єнотовидна собака, лисиця, вовк знаходить в природньому середовищі, прокушує, тому що вона має привабливий запах. В тому числі одночасно прокушує блістер. І це рівноцінно, що зробити ін'єкцію. Територія повітряної імунізації – це приблизно 10 тисяч квадратних кілометрів. За розрахунками, на один кілометр треба скинути близько 20 брикетів. 20 доз на один кілометр. Це все залежить від скорості самоліта, як воно вибрасується. Якщо йдемо поза вітром, йдемо в 180, більше вибрасує. 140 проти вітру, менше. Передусім, вакцина розрахована на лисиць, які є природними розповсюджувачами сказу. При цьому фахівці попереджають місцевих фермерів не хвилюватися. Такі ліки є безпечними для домашніх тварин. Якщо собака домашня з'їсть, да, це буде тільки позитив. Це буде та сама вакцинація. Останній раз заходи щодо вакцинації хижих тварин проводилися в Запорізькій області майже 10 років тому. Через це показники спалаху сказу в регіоні одні з найбільших в Україні. Лише протягом жовтня цього року у трьох районах Запорізької області запроваджувалися карантинні заходи через випадки сказу. Це колосальні затрати і потери собственників домашніх животних, в частності коров. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину та навіть мікроушкодження шкіри. При швидкого медичного втручання летальний результат неминучий. Як заявляють у Держпродспоживслужбі, заходами щодо вакцинації хижих тварин мають бути охоплені всі регіони України. Тетяна Анкудінова, Денис Розенков, Дмитро Дубіна. Факти ICTV.